Так, склянка. Це вже добрі. Чули сте? Так, а де то та телефонна будка? Він сам найде? Ото сись, що в окуларях, ні? А! Добре. Найс, раз іде. Можеш украсти від вас, да, що, тьотя? Пойся за то-то. Пой сюди маленький. Пой. А, я думав, що я в одного окуларів украду. Ну, кітьверичи на землю, він тепер... Як в одного окуларі забрати? Є варіант.